Мігельтіні, безкертіні пулать, і цамр, щумр пілечі зінджінь. Меймави земковаку ярпала, югаща, що вон мазер так шанджінь. Мігельщить мень, Мігельтіні, безкертіні тован, і цамр, каек хурушка інджінь. Безкержень волпайдах шурамагран, виш сейрдеть, анмасть картипелень. Мигельщить вень, Мигельтини, безкертини и кень. И цамр пахчарил буширень. Маон щишки, чомар танцах щит сень. Сипрешер кажатех щура лечень. Мигельщить вень, а пламя Ельтини безкеренде. И цамр сербяку поскаченджень. Меньма потнех щицесенде, пусмасть волхилих непур не белень. Мигельщить мень, Мигельщить сесень, щумр яранать, що натлачон щурдень щире анать. Чеджек папки и лемлень щурылать, ярки белень юриде юрланать. Мигельщит сень.